переїхали в село, то як Сашеві було 1,5 року, не розвелися з його батьком. І зразу він пішов у садочок до нас сюди, він дуже любив діток. Ну, він такий в мене був, що він знаходив спільну мову з усіма, і старими, з малими, і ну, з усіма людьми він знаходив спільну мову. Він такий вмів якось так, знаєте, знайти до кожного свій такий був підхід, він вмів, допомагав і старшим, і меншим. Сані було 5 років, маленько так дружили. Маленький був, то гралися з ним, потім ходили і на рибалку, і на роботу бувало разом ходили. На комбайні взяв із собою ото високу таку висота, він плач. Коли Саша не плач, коли на руля, я сижу, коли мене з цим рулем доволі такий став. Він такий був послушний хлопчик, він не то, що може щось хотів, там доробив, ні, він завжди спитає, він завжди. Я не буду казати, що він обіжав нас, що воно, я ж старалась теж його не обіжати, як же ж. Це посипають, і це вже дід його бере і веде, а він каже, сію вію посіваю з новим роком, вас вітаю, а він сію вію оком таю, а другий сусід там був, та почув, та каже, о Боже, то веди до мене, так же гарно посипає, а він не каже роком, з новим роком вітаю, та сію вію оком вітаю. А то на комбайні возив його, бо дід механізатор, весна і осінь на тракторі, а літо вже жнивато вже на комбайні, то теж возив його і на комбайні, другому він. Він з дитинства любив дуже футбол. Оце приїжджає брат двоюродний Сергій, і вони стають там біля забору, біля хати, і заграють цей футбол, постійно цей футбол у них був. Дуже він мене любив гриби збирати, він грибником був. Рибу ловив. Саня як старший, то він, глядів мішку, щоб там його ніхто не набив, щоб там його ніхто не обідав. Старався кругом захистити його, старався так. На канікули я сюди до бабусі приїжджав. І на всі вихідні, на всі канікули. І фактично Саша, я з ним найбільше часу проводив в своєму дитинстві. Постійно ми були разом, він такого самого року народження, як я. Завжди грали в футбол на стадіоні, біля хати там били, ще там десь бабуся бувало сварилась, щоб там забор не оббивали, але ми постійно збирали команду, грали в футбол, бо ми їздили на велосипедах, рибу ловили, так як всі діти там. Карти грали, їздили там по деревах лазили, в основному так і проводили свій час. Допомагали там батькам, бабусі з дідусем там і картоплю якусь посадити, там щось. З дідусем в дитинстві часто їздили там сіно, солому возили. Ми провчилися 10 років, дружили, товаришували. Ті моменти, коли ми там ходили на якісь пікніки, на якісь майовки, коли він все-таки був таким енергійним, він був заводілою компанії. А в школі, так, щоб сказати, особу не вирізнявся. Ми разом зростали з самого дитинства і провчилися до 11 класу в школі. За цей період, що я хочу сказати, він не був конфліктною людиною. Якби він дружив з усіма в класі, там не було такого у нього, що з тим говорив, з тим посварився, такого дитячих таких забаганок. Ми з Сашком, мабуть, весь дитячий садок ми завжди билися. Хоча надалі, коли ми вже ходили разом в школу, він був хорошим, вірним другом, доброю людиною. Позитивний, з ним можна було відкрито поговорити, знаючи, що це залишиться між нами. Народу того народу.
коли він прийшов до першого класу, він запам'ятався мені тим, що він міцно тримав маму за руку і ніяк не хотів її відпускати. І тільки лише після того, коли йому пообіцяла, що в нас буде весело і дуже хороше, він відпустив маму. Хочу відмітити, що Саша дуже любив сім'ю. Він завжди захоплювався дідусем. І в 4 класі, коли в нас було родинне свято, він дуже прохав, щоб йому дати вірші саме про дідуся. Пісню співати тільки про дідуся. Тому що в цей день співпав з ювілеєм його дідуся. Це був найщасливіший день його в житті. Він вистрибував, і знаючи, що прийде дідусь і принесе солодощі, і всіх буде нас гощати, він був дуже задоволений цим. В 2 класі робили родинне свято. І саме робили такі квіти, як ось зараз. Ми їх часто в 2 класі робимо, нас це так заведено. І от коли ми зробили квіти, на другий день, війшовши до класу, я почула стійкий запах одеколону. Спитавши, що хто робив одеколоном, Саша сказав, квіти дуже гарні. Але вони не пахнуть. Він приніс бутилку дідусевого одеколону, поприскав всі нам квіти, адже красиве повинно ще й пахнути. Ми йшли зі школи, і він щось так занив. Це був, мабуть, клас 7 чи 8, ми йшли так біля церкви тут. І він щось занив, що щось, от у мене там не виходить, мені там дівчинка подобається, вона на мене не звертає уваги. Яка дівчина, я її не пам'ятаю. Я кажу, Сашка, ти подивися, які в тебе очі. Я кажу, ти який гарний хлопець будеш. Я говорю, ти що, тоді ж не пара ще ця група була. Він вже був дуже схожий на соліста групи «Не пара». Я говорю, ти глянь, говорю, блін, ти не знаменітись похожий, ну що ти собі носа вже опустив? Ну, Сашко начебто вже так, трошки ожив, вже все там, перестав хандрити, скажімо так. Ну, взагалі у нас так зі школи була своя компанія, виходить, це Ліна Хробус, Доля Журавель, Коля Андрійчук, Настя Нушкіна, Оксана Ярош, Вова Бабич, Андрій Коваль. Ну, от така у нас була своя зграйка, скажімо так, ми завжди щось там, якісь афери прокручували, якісь свята там, десь якісь, на, ну, вже в старших, звичайно, класах, там, на 8 березня 23, тоді, чи 6 грудня, господі, коли були такі, начебто, солодкий стіл, ми підемо тихенько, там, купимо пляшку вина. Портвейна. Десь підемо тихенько, в туйках вип'ємо, і вже ми сидимо на весіллі всі. Ну, такі, звісно, були трошки ми уворвителі в класі. У нас такий клас був, ми дружні всі були, і гарно всі навчались, в принципі. Ну, один раз було таке, що да, ми втекли з уроків. Це вже був десь клас 11, напевно. І зайшли за школу, там вже поговорили, ну, по-своєму там, і замітили, що там класний керівник вже нас, до нас наближається. Ми з іншої сторони обігли школу, потім за це отримали, що втікали від класного керівника. Ну, таке було. Він дуже любив футбол грати, оце, так, то він завжди нас тягнув, там, пішліте, пограємо після уроків там, на стадіон, чи теніс, там, ну, такий він любив спорт. І завжди нас, хлопці, витягував туди. Він хорошо вчився, але потім, знаєте, як хлопці стали старшими, стали вже дівчатка там в них появлятися, лінуватися. Ну, та перший клас він, можна сказати, хорошо вчився, а потім вже так трошки з'їхав. Але дякувати Богу, закінчив 11 класів. Він не бився ніколи ні з ким, він не бився нічого, ну, але він собі знає, що сказати кому. Thank you.
Хотів поступити на вчителя фізкультури, поступав, але провалився, не поступив. То він так був різноробочим. В Києві їздив десь, на стройках робив. Там потім вже останнім часом у нас у Реї Еліта Хміль, то він туди їздив на роботу, там працював. Військомат визивали, в нього були вени на ногах. І йому давали ці острочки, давали, не брали його в армію. Він потім пішов сам, каже, ну, беріть мене в армію, ну, чого ж я маю тинятися, каже, я ж хочу теж, ну, як кажуть, як хто не був в армії, то той не хлопець. Він каже, я хочу, щоб з мене хлопці не сміялися, щоб бути, ну, нормальним хлопцем, все. О, і тоді він вже знову пішов в той військомат, і тоді вже його так забрали в армію, вже забрали. Він служив в Новоград-Волинському, служив срочну службу. О, а потім після закінчення цієї ж служби він прийшов додому. Ну, це так уже, де міг, там уже працював. До САВ, так, пішов. Пішов, вивчився на водія, на категорію це, ну, навантажний автомобіль. Ну, скажімо так, після школи ми трошки вже менше з ним стали бачитися, тому що і я навчався, і ну, вже трошки рідше став приїздити в село. Ми пересікались не так часто, тому що я проживала не в Солотвині, вже якби не так часто. Спілкувались так. Сказали, завтра з вещами. Він прийшов та й взяв ті вещі, та й пішов. Сказали на 5 днів, потім на 15 днів, потім на 45 днів, а потім навсігда забрали, та й все, та й нема. 19 березня він поїхав і забрали його, так як патріот України. Ну, на 10 днів сказали, він поїхав. Тим більше, що він служив в армії, все, він же знає, яка це відповідальність. Все. Його забрали сюди до нас у Бердичів, 26-ту цю артилерійську цю бригаду. О, тоді 10 днів вони там пробули, потім їм сказали на 45 днів, а тоді вже сказали, скільки треба, скільки там будете. В Широкому Лані вони довго були на полігоні. О, потім він з Широкого Лану це приїхав на 3 дні, він був вдома, приїхав в відпуск. А тоді вже він мені позвонив, що 9 липня їх відправили вже туди на схід, в Донецьку область. Дуже трудно до нього можна було дозвонитися. То якісь і там перехвачували їхні сигнали, цей телефонний. І там йому дзвонили, що ви казали йому, що добрий день, ви вже в Росії, там таке коротше, що не можна було. Дуже тяжко було дозвонитися до нього тут. Він каже, мам, я буду сам до тебе дзвонити, коли я зможу, ти мені не дзвонити. Він мені завжди дзвонив. Там ми так з ним там пару. Ну, він так довго не розмовляв, бо каже, що нас тут засікають, же ж каже, ми не можемо довго розмовляти. То він так, що я живий, здоровий, все нормально, не переживай, як там у вас вдома. А я мало до його дзвонила, бо їх же ж там якось вичисляли по тих мобілках, як. Дзвонять якось, вичисляли, що вони там, то вже Ліда завжди. То я менше, вона вже поговорить та мені розкаже все те. А ми разом попали в першу хвилю, так сталося, в одну бригаду, тільки в різні підрозділи попали. Я попав в управління штабом бригади.
26-та артилерійська бригада. Ну і там наші судьби якби трошки розійшлись. Він попав на фронт. Він хотів повернутися дійсно живим, звідти в нього були плани, що він хотів зустрітися з усіма і одружитися так само хотів. По службі, ну, хлопці відзивалися досить гарно за нього, тобто якщо треба щось робити, він не відмовлявся, що я не буду робити. Ні, надо так, надо. От гарно служив, гарно ніс службу. Він був людиною, яка любила людей. І відповідь на це його любили люди. Як же не любити таку людину, коли завжди вона тебе зустрічає посмішкою 3-4 рази на день, вітається з тобою. В класі він товаришував з усіма, найбільше з Ковалем Андрієм. Він любив дівчат, захоплювався ними. Він міг їх і за косички почіпати, але найбільше він любив дівчатам підносити портфелі. Був джентльмен. Саша був чуйною і доброю людиною. Він був хоробрий, він ніколи не, там, не боявся якихось там, ну, якихось перешкод. Ну, скажімо так, був. Він не був із таких, що, ну, що щось бояться. До роботи він, що треба, він завжди старався зробити. Треба косити, там іти дідві допомогти. Він не треба будильника, він собі без будильника встане і побудить, усіх підуть і помагав. Ніколи не відмовляв. От, дружні такі, якісь поради, допомогу завжди допомагав. От, ну, село, ви самі розумієте, завжди роботи багато. Завжди відкликався на заклики якісь допомогти. От така людина щира, відверта, працьовита. Олександр був відкритою людиною, тобто він знаходив контакт з багатьма людьми, я навіть не знаю, чи він з кимось не контактував. Тобто завжди ми старалися, завжди старався до всього ставитись позитивно, тобто без конфліктів. От, ну, він такий був добрий людиною. Людиною, яка дарувала щастя, радість, щирість, можливо, віру. Він умів сказати от якісь такі речі, от донести ніби то, от, ну з його слів вони просто лилися і вони доносились так, що ти їх усвідомлював і розумів навіть, які ти помилки робиш в даний момент. Саша хотів останнім часом, дуже хотів створити свою сім'ю. Він казав, я прийду за то і обов'язково женюся. Одружуся, хочу уже дружину, хочу уже сина, хочу сім'ю. От, мабуть, саме більше бачення його було в тому, що він хотів бути сім'янином, хотів бути коханим, кохати і бути батьком. Я пам'ятаю, чесно кажучи, тільки його посмішку, коли ми зустрічалися, от, коли він приїжджав. Це було влітку, він уїхав і незабаром він і загинув.
Він телефонував і говорив постійно про життя, то напевно, що в нього якесь було перечуття того, що він може не повернутися, загинути. Напевно, що перечував, я думаю. Тринадцятого серпня він мені позвонив. 14-го року, да, він мені позвонив, ми з ним поговорили. Ну, я йому побажала, щоб все було добре. 14 серпня було свято ж в церкві, я була в церкві, за здоров'я подавала. Потім він мені не дзвонив не зранку, потім я думаю, ввечері попробую подзвоню. Набираю цю мобілку, набираю телефон, відсутній зв'язок. Ой, я, напевно, разів 100, якщо не більше, цей зв'язок відсутній. Появиться в мережі, знову відсутній зв'язок. Появиться в мережі, відсутній зв'язок. О, і так я тоді до нього не могла дозвонитися. Я дозвонилася в Бердичів до Казаченко Каті. Це з моїм синочком Андрій Казаченко разом служили. О, Катя каже, я теж не можу до них дозвонитися, до свого чоловіка. Рано я вже встала. І знов набираю, то відсутній зв'язок, то появиться в мережі, то відсутній зв'язок. Дзвоню до своєї сестри, кажу, Свята, ти там в Бердичеві, ну, позвони десь, узнай, ну, не можу до Сані дозвонитися. Ой, до Каті це їй позвонила. Катя каже, я не можу теж нічого дозвонитися. Потім мені Катя дзвонить, каже, що мій чоловік в реанімації операцію зробили. Кажу, Боже, що ж з моїм сином? Вона каже, я не знаю нічого. Та в мене була куча номерів, давай я дзвонити по цих номерах, ніде ніхто нічого не відповідає. Ой, коли вже подзвонили, дзвоню до однокласника цього Колі Андрійчука. Кажу, Коля, синок, ти ж там. Ти кажу, знай, може, ну, щось з Анею сталося. Чи Ліда, я нічого не знаю. Тут уже все село знало з самого ранку, а я вдома, я нічого не знала, що вже мого сина немає. Коли узнав, я зразу пішов до себе підрозділ і просто плакав. Потім зібрався з силами, це розповів однокласникам, що таке сталося. І так як я був в управлінні, мати постійно дзвонила до мене, ну, запитувала, що з ним, бо він не виходить на зв'язок. Я просто не міг цього сказати. Тоді приїхали з військомату. Скоро приїхала з військомату, сестра з чоловіком приїхали. І нам повідомили, що цього його немає. В першу чергу це повідомив однокласник Коля. Він перезвонив всім однокласникам. І от так от. В цей час складно, важко в це повірити, тому що, ну, дуже печально. Ну, життя тільки починалося. Він 14-го загинув. Від 6-ї години сказали нам, що період від 6-ї години до 9-ї, цей період від, вони попали під мінометний обстріл. О, і йому попав осколок в червону порожнину. Була пошкоджена червона порожнина. О, і ми ждали, 14-го він загинув, ми ждали 6 днів, поки нам його привезли. Привезли нам його 19 серпня. Там казали, тоді вже сточилися бої, що їх не могли звідти забрати з того поля бою. О, тоді вже хлопці з його вже цієї частини, його хлопці привезли нам його в Бердичів. А 20 серпня ми вже його поховали тут у нас на кладбищі 14-го року. Це була страшна для нас звістка, бо кожну дитину пам'ятаєш, ви розумієте, ви берете їх маленькими від мам і ростете їх особистістю. Тому це для нас була дуже важка звістка. І знаєте, я задала ще про ці квіти. Тоді, коли ми їх виготовляли, ніхто ж не міг подумати, що згодом ці квіти не мамі він буде дарити, а такі квіти буде носити мама йому на могилу. Ще не міг повірити, що це воно таке сталося. Все-таки в мене була, ну, що він ще живий. Довго не міг повірити, що його вже немає. Те, що він загинув, звісно, була дуже велика така втрата для нас. Для всіх був дуже великий шок, для всіх було дуже велике переживання. Коли ми зібралися в Бердичеві, всі там, ну, якби вирішували, що як далі буде. Всі були зі сльозима на очима, всі були такі
ну, понівечені, схилені, тому що, ну, дійсно, у нас була своя родина, своє якесь це, і нашого брата просто не стало. Сашка поховали на Старосолотвинському кладбищі. От, встановили дуже красивий пам'ятник. Він служив протитанковому підрозділі і був водієм. І виходить, якби під час бою йому поставили задачу вивезти техніку із під обстрілу. І, ну, мінометний обстріл попав під мінометний. Це було біля собору могили Донецька область. І так він загинув. Десь їхали на цьому БМД до їх. Зверху сиділи вони втрьох. Ну, це і почався обстріл. Там вже було розтрощене, розкришене, розірване зовсім. Вони, це Петя той з Ружинського району, і він, і цей Андруша, то Андруша бідненький остався без ноги. А ці на смерть обидва. Забрати їх не мали, не могли зразу, бо вони ж дуже слідкують. Воно тільки побачить, що це вже побите, і бігом вже ж слідять, щоб знають, що будуть забирати. А тоді вже а начальник, вже цей командир, не можеш приказати, бо це ж читай на смерть, що ж посилає. То вже він потім тільки сказав, що може хто є, ну, охотник може цей, хто може з хлопців сам хоче. Ну, то вже там, котрі прийшли, два чи три, то забрали вже їх. Та що ж, як уже вони постікали кров'ю там і все, та й таке. Будемо надіятися на те, що він там знайшов свою половинку, що він там обрів свою родину, тим більше, що після року смерті, після, а перед обідом, перед роковинами, мені приснився сон, що Сашко йшов поруч із дівчинкою, такою гарненькою, дівчининка така русява, такі волосся, ну, не дуже довге за плечі, таке русяве волосся, таке трошки в'ющеся, і так від неї прям як ліки йшли такі, я говорю, Саш, це твоя, а він так гордо підняв голову, нічого не сказав, ну отак помахав. Я зрозуміла, що все-таки він, мабуть, на тому світі знайшов свою другу половинку, що у нього там все склалося. Його комбат Максим Юрович, він завжди до мене дзвонить, він мене вітає святами. Так дзвонить, там питає Лідія Михайлівна, як ви там, що у вас там, може, яка допомога там треба, ну, звертайтеся. З військкомату мені завжди дзвонять, питають, може, яка там допомога треба, то говорить. І хлопці його, сослуживці, якими він разом служили, теж приїжджають, на могилку приїжджають, до мене завжди приїжджають, підтримують так, як можуть. Оця центральна вулиця, що в нас йде, перейменована в честь мого синочка. Ще на початку десь 15-го року перейменували її. І ми вже так домовилися з сільським головою, щоб тут, на місці, де колись був Ленін, зробити меморіальну доску, відкрити, так як уже вулиця центральна, в честь синочка, то ми вже хотіли, щоб вже закарбувати його тут, щоб була ця пам'ять. О, і так Оля Матвійчук із «Свободи» мене знайшла, сама знайшла мене, сказала, що вона мені допоможе в цьому всьому, і однокласниця Альона Гербель. Це мені дві жіночки ці, які дійсно, з яким я завдячую цьому всьому, що зараз у нас є. Велика дяка нашим спонсорам, діячам, людям, небайдужим людям, які організували це за власний кошт, поставили меморіальну дошку, планують ще бруківку там поміняти, ну, культури, щоб було вже це більш-менш красиво. Вшанувати пам'ять Олександра. Він завжди посміхався, завжди питав, як ваші справи? І це було дуже приємно чути. Тому, можливо, одним із перших він і пішов в зону АТО, щоб життя в інших було теж життєрадісним. Він залишився для мене завжди живим і героєм для мене він залишився. І буде завжди, завжди героєм. Не вистачає тієї позитивної людини, не вистачає
того, які він поради давав, тому що коли в мене там особисте життя не дуже сильно складувалося, були також роздруги, ми гуляли разом на весіллі мого племінника, також нашого однокласника Андрія Кущера. І він запросив мене на повільний танець і сказав таку фразу, після якої просто моє життя перевернулося. У мене життя наладилося, і я зрозуміла всі ті, мабуть, помилки, які я робила до цього, і переоцінила життя. От настільки він умів донести, розумієте, ото все. Він для мене був другом, от в прямому смислі слова просто другом. У нас були такі платонічні відносини просто дружби. Дружби в школі, дружби в дитячому садку. От таку дружби потім, навіть після школи. Це людина, яка залишиться для мене моїм однокласником, моїм другом. Тобто і тим, що людиною, що зробила для нашого села. Тоді казали, як буде вже, може, цей другий президент, то буде вже, може, кончиться. А я так ішла б його голосувати за цього Порошенка. Думаю, що, може, вже справді не буде, а воно є і є, ця війна є. Беруть і беруть цих діток, так бувають. Кажу, таке, що так, як той гімн у нас, що не вмерла Україна. От вони вже, вона вже починає вмирати. Вже ж молодіжі, вже скільки молодіжі, вже ж все, вже ж читайте молодіжі, скільки немає.